Росія навпаки, точніше, Путін дістає зі своїх штанів, починає вимахувати довгий кинжал і починає вихвалятися ним перед Європою, перекидаючи до Калінінградської області три літаки Міг-31 з однойменними гіперзвуковими ракетами «Кинжал». Але до їхніх залякувань вже Європа давно готова, і чим більше Путін буде вимахувати своїм кинжалом, тим більше росіян дряною мітлою будуть гнати геть з Європи.